В ніч проти вівторка до заводського відділу поліції звернулась жінка. На порозі своєї квартири вона знайшла череп. Перед ним була записка, і з змісту цієї записки жінка зрозуміла, що його приніс знайомий, з яким були раніше стосунки. Вона про це повідомила поліцейським, і попередньо вони могли розуміти, де його шукати, з її розповіді, і знайшли його поблизу церкви на вулиці Садовій. Чоловік не заперечував. Складовище ніс два черепи. Для знайомої обрав світлий, другий викинув у смітник на зупинці громадського транспорту. Білий череп, да, я принес їй. Ну, в качестві чого? Донести свої мислі. Поиска правди. Дуже хочу узнати правду. Правоохоронці з'ясували, 27-річний миколаєвець мешкає на кладовищі. Кімнату облаштував собі в одному зі склепів. Довкола розклав черепи. Як ви відноситесь до того, щоб розворошити могилу? Це правильно? Я скажу цілі. З цілею освобождення чоловічих душ. Просто судьба мене привела. Знайдені людські кістки будуть направлені на експертизу. Йому інкримінують частину першу статті 297 Кримінального кодексу України, це на руга над могилою або над місцями поховання. Відповідно до санкцій цієї статті йому загрожує до 3 років ув'язнення. Якщо правоохоронці з'ясують, що розрита могила має історичне значення, справу перекваліфікують. Нагадаємо, 21 жовтня на зупинці громадського транспорту на вулиці Садовій перехожі знайшли череп. Експертиза встановила – череп людський. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.